наша школа отримала подарунки. Подарунки планшети для дітей, в першу чергу, які є внутрішньо переміщеними і зараховані на постійне навчання у нашій школі. Також для дітей із різних соціально незахищених сімей, а також для обдарованих. Є серед них і обдаровані, і є серед них і діти з особливими освітніми потребами. Тобто, першочергово ми вибрали тих дітей, які дійсно потребують засобів для дистанційного навчання. Ну, але ж звідки ми взяли ці засоби? Значить, моя учениця Наталя Маланчук, яку я навчала ще в 10-й школі, з якою ми є друзями у Фейсбуці, запропонувала такий освітній проєкт і долучила мене до цього проєкту. Наталя із своєю родиною зараз проживають в Нью-Джерсі, і вони дуже багато допомагають Україні з моменту початку війни. Сама Наталя отримала освіту інженер-хімік. І вона дуже хоче, щоб діти, українські діти, здобували якісну освіту. На жаль, зараз неможливо є очне навчання, тому що йде війна. І таким чином вона нам допомагає долучити дітей до якісного дистанційного навчання, за що ми безмежно вдячні їй, її родині, її друзям з Нью-Джерсі, які долучилися до нашого освітнього проєкту. І Наталя ще, крім того, своєю родиною вона створила благодійну організацію «Друзі Червонограда». Ну і це тільки початок сьогодні. Щоразу ми списки дітей оновлюємо. Зараз ми беремо списки з шкіл, де навчаються діти внутрішньопереміщені. Ми надали нам такі списки дошкільні заклади. Yeah.